Дякую за те, що продемонстрував, що нас люблять і в віртуальному світі. Ну що, друзі, важливий, рішучий момент. Зараз ми дізнаємося, кого з вас найбільше собі сподобав народ України. Владислава, Марлена, Нікіту чи Мегі? Сказала Мегі, I love you, Мегі, тебе обрала в Україні. Неймовірно. Молодець, Мегі, почекай, Мегі, не йди. Мегі, господи, я хотіла тільки спитати, щось буде. Мегі обіймає наставницю. Але як тепер буде? У нас фінал, а в Мегі народить? Україна, щось ми з вами не робили. Мегі, Мегі, ти фіналістка. О, Боже. Ну що, друзі, я вважаю, що шоу «Голос країни» стає ще дуже інтригуючим шоу, тому що у нас будуть пологи.